До старту готується родина ветерана антитерористичної операції В'ячеслава Позняка. Участь братимуть 4. Це моя родина, середній син Ярослав, це маленька Евеліна, це дружина Олена. Дуже сподобалась така пропозиція, тому що в даний момент в житті таке, що багато сидять біля гаджетів, біля мобілок. Ну і ці заходи вони об'єднують. Зближають. Да, ну і можна віддихнути. Всього змагатимуться 10 родин, де учасників підготували 12 локацій на кожні своє завдання. Це лімба, дартс, стрибки у мішках, завдання на логіку, загадки тощо. В кожній команді від 3 учасників. Всі отримали свої маршрутні листи, за якими мають по черзі обходити локації та виконувати на них завдання. Організували захід представники Миколаївського міського центру підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів антитерористичної операції. Директор установи Віктор Мойсеєв розповідає, що в них на обліку перебуває близько 100 внутрішньо переміщених родин. Мігрують, їх кількість постійно змінюється, додає чоловік. Так як у нас одна із основних загальних завдань нашого центру, психологів, соціологів, профорієнтації юристів, одна із головних – це соціалізація, і це сім'я, це родина. 7 років тому з Донбасу до Миколаєва з родиною переїхала Ольга Гаргалик. Жінка прийшла з батьком та 2 доньками. Ділиться враженнями від квесту. Вікторини. Це був крокодил, найпростіший, напевно, конкурс. Складно було там з ногами синхронно ходити разом, і шарики кидати, і під планочкою ми ходили. Дуже круто, молодці. Дуже гарно, що такі заходи організовують, тому що в наш проблемний час, скажімо так, не вистачає такого в повсякденні нашому. Учасники на своїх маршрутних листах отримували оцінки на кожній локації. Для тих, хто здобуде найбільше балів, передбачені призи. Для тих, хто менше – також. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.